Середа, 10:30. Делегація із місцевих депутатів та правозахисників заходить до міськради, аби потрапити на прийом до перших осіб ірпінської влади. Втім, кабінет керуючого справами ірпінського виконкому Дмитра Негреші зачинений. Зачинені також інші кабінети. Адвокат Віталій Купрій, який представляє інтереси громади, вважає, що ірпінські можновладці відверто ігнорують відвідувачів із незручними їм запитаннями. Колеги, ми зараз бачимо, як посадові особи місцевого самоврядування закрили двері, зникли зі своїх кабінетів. Можливо, вони там і є, сидять, як щури, там сидять під цими дверями і слухають, що відбувається. А незручних запитань у депутатів та юристів чимало. Інформація, яка стосується численних корупційних оборудок в місті Ірпінь, щодо осіб, які підписували певні розпорядження, накази, договори по розкраданню бюджетних коштів, по виділенню незаконних земельних ділянок, зміні їх цільового призначення, видання містобудівних умов, які фактично зруйнували систему інженерного там мереж по чрезмірному будівництву в місті. За словами адвоката Віталія Купрія, депутат, згідно з законом про місцеве самоврядування, має право знайомитися з будь-якими офіційними документами місцевої ради. Аби зафіксувати факти перешкоджання законним вимогам місцевих депутатів і відсутності органів влади на робочому місці, вирішили викликати поліцію. Неможливо. Тут ніхто слухавку не бере. Цікаво. Навіть з другої спроби місцева депутатка Ольга Олійнич не змогла додзвонитися до поліції. Тож вона подзвонила особисто начальнику ірпінського відділу поліції Валерію Євтушенко. Виклик прийняли. Поки слідчо-оперативна група в дорозі, заходимо в кабінет до першого заступника міського голови Олександра Маркушина. Він єдиний, хто вів прийом громадян. Цим і пояснив небажання спілкуватись. Ми хочемо, стоїть дівчина з маленькою дитиною. Мені важливо її прийняти. Ми хочемо дізнатися ваші повноваження. І дайте нам, будь ласка, документи. До мене звернутися, ми письмово дамо вам повноваження. Письмово звертайте. Тим часом у міськраду прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці склали протокол, допитали свідків. Я по своїм посадовим обов'язкам не кваліфікую злочини. Я оперативний співробітник. Я прийняв всі необхідні документи. Зараз вони будуть передані до чергової частини на реєстрацію. А далі слідчий відділ в обличчі начальника слідчого відділу буде приймати рішення про внесення даних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну а далі вже тайне слідство. За словами Ольги Олійнич, згідно 351 статті Кримінального кодексу, ірпінські чиновники порушили її право як депутатки на невідкладний прийом та отримання інформації. Оксана Мусенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».